Підключення автономної кисневої станції міської лікарні на завершальному етапі. Рятівний кисень для пацієнтів буде забезпечувати комплекс агрегатів «Максі-Окс-30». Таке обладнання може виробляти 93-відсотковий кисень для медичних потреб в об'ємі до 30 метрів кубічних за годину. Які плюси цієї станції? Вона повністю автоматична. Тобто її може обслуговувати одна людина, слідкувати за процесом виробництва кисню. Також станція дала нам можливість збільшити кількість точок на 70% приблизно, що в свою чергу дає велику ефективність для обслуговування пацієнтів, лікування. Кисень можна регулювати. Чим менше потребління кисню, тим більша ефективність її роботи. Тобто частіше буде кисень виходити. Всередині лікарні вже виконане розведення мережі постачання кисню. Ця мережа включає палати, реанімацію та операційні блоки. Ремонтні роботи виконані впродовж минулого місяця. Роботи виконані на 80% приблизно. Залишилось монтаж лінії трубопроводу кисневого. Що зроблено? Зроблено точки, які для підключення пацієнтів. Установлена модуль самого кисневогенератора, побудовані будівлі під зберігання кисневих балонів та кріоциліндрів. При потужності станції передбачено прокладку нового кабелю, тому що його від потужності лікарні не підключиш. Прокладення кабелю від трансформаторної підстанції. Також були проведені окремі комунікації всіх ліній трубопроводу кисневих і з демонтажом старих ліній трубопроводу. Кисневу станцію міській лікарні передано за рахунок Міністерства охорони здоров'я, а монтаж та підключення обладнання відбувається за рахунок бюджету громади. Ресурс «Прозоро» 17 листопада 2023 року зафіксував фінальну вартість робіт в розмірі 5 мільйонів 522 тисячі 991 гривня. Замовником робіт вказано управління капітального будівництва. Ввести в експлуатацію кисневі агрегати планують вже з наступного місяця. Знову сніг іде. Це відео нам надіслав військовий Олександр. Він боронить наше небо в Сумській області. Бажаю здоров'я. Я сам з Южного і зазвичай звик, що зима у нас проходить більш-менш тепло. Але зараз, знаходячись за 1000 кілометрів від дому, я розумію, що країна у нас велика. І якщо у нас тепло, то це не значить, що тепло всюди. У нас вже десь четвертий день мінус 15, мінус 17, сиперосний сніг. Зараз трохи менше, але вже білий пейзаж – це дуже звичний пейзаж для мене. Зігрівають захисників та захисниць. В люті морози – майстрині з Южного. Вони в'яжуть на фронт шкарпетки. Це команда під назвою «Теплі петельки», яка наразі налічує близько 30 учасниць. До кожної пари шкарпеток майстрині прикріплюють бірку, де вказаний розмір. Жінки працюють більше року. Виготовили та відправили на фронт понад 1000 пар шкарпеток. Чим більше в складі натуральної вовни, тим краще. Тому що якщо штучна нитка, там поліаміт там, чи що, то воно плавиться. І воно, виходить, буде, якщо воно горить, то її треба зірвати, а воно, якщо приклеюється до тканин людських. Тому ми стараємось в'язати 80/20, 80% – це вовна. Шкарпеточку зв'язали, постирали, висушили, парили праскою, наклали на лінічку, бачимо, що тут у нас 42. Підписали, все. Хлопці вибирають, кому який треба. Кожну передачу шкарпеток я завжди на соціальних платформах викладаю, показую. Коли шукали магазини, аби придбати пряжу, то з одним магазином ми, так як я кажу, побратими в тилу. Вони нам побачили наші шкарпетки один раз, другий раз, я їх позначала там. І вони нам стали присилати декілька разів майже 20 кілограм пряжі безкоштовно взагалі. Я їм потім рахувала, показувала, що то дійсно пряжа йде на ЗСУ, на шкарпетки. А була така пряжа, яка рожева, біленька, якась пухнаста, така, яка хлопцям не підійде для
шкарпеток. І ми через знайомих до Малюткіна в Одесі, в нас є друге сонечко, і ми нав'язали їм майже 70 пар жилеток, там носочки, шкарпеточки були. Донатять гроші, але не завжди вистачає їх. Безкоштовна пряжа вже закінчилася, але мусимо далі щось робити. Над створенням теплих речей на фронт трудиться ще одна група ініціативних жінок. Команда називається «В'язушеньки». Забезпечують військових шкарпетками понад рік. В'яжуть 19 жінок. Також розробили власну фірмову етикетку та постійно вигадують оригінальні дизайни виробів. Та є обов'язкові вимоги до шкарпеток для військових. Шкарпетки повинні бути високі. Для того, щоб можна було заправити чи термобілизну, чи спідню, щоб вони трошки були, виглядали надберцями, щоб їм було зручно. Кожна шкарпетка вона повинна бути в началі, вона повинна дуже добре розтягуватися, щоб не муляло ніде, ніде не заважало нічого, щоб хлопці могли довго, щоб не муляло литку, щоб хлопці могли довго ходити. П'ята повинна бути зручна, комфортна, досить висока, для того, ну, у чоловіків вже ж більша ніжка, ніж у жінок. І тому п'яточка повинна бути, от у Наталочки вона укріплена, ця п'яточка. От, це укріплена п'яточка, для того, щоб вони були, ну, більш носостійкі, скажімо так. От. Довжина вимірюється, тут не повинно бути жодного вузелка. Жодного вузлика. Є дуже багато в гуглі, як з'єднувати без вузликів, і дівчата в'яжуть так, щоб не було вузликів. Тому що, розумієте, йому пройти цьому хлопцю, солдату, воїну, пройти 5-10 кілометрів, і це ж потрібно, щоб воно, ножки у нього були сухі, теплі, щоб ніде не було ніяких ні мозолів, ні натерло, нічого, щоб все було добре. Нещодавно в'язушеньки розпочали виготовляти ще три види виробів – це обереги, пояси та мітинки. Тут є маленька дірочка, і вона вдягається ось так. Звісно, що у чоловіка… Да, у чоловіка рука більша, вони розтягуються. Обидві групи майстринь також виготовляють коврики для військових. Запитів на в'язані речі від захисників та захисниць зараз багато, розповідають майстрині. Тому потрібні додаткові руки та гроші. Запрошують долучатися. 063 133 36 69. Марина. Команда «Теплі петельки». Донатити на пряжу для групи «Теплі петельки» можна на картку 53 75 41 12 03 88 40 72. Щоб підтримати пряжею, коштами та долучитися до команди «В'язушеньки», телефонуйте 093 849 06 71. Наталя. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІФ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Творчість допомагає справлятися зі стресом під час війни. 5 січня відбулося нагородження 35 призерів конкурсу «Зимова казка». Після закінчення повітряної тривоги в міській галереї зібралися діти, батьки та викладачі малювання. Вони якось більше розкрилися. Вони якось через своє мистецтво намагаються якось відійти від цього страхіття для них. І навіть от у нас деякі діти, коли тривога, вони ще більше починають працювати, малювати, щоб не думати про те, що щось десь летить, от, що треба там в підвалі сидіти. Вони беруть ці олівці, беруть папір, і ми сидимо, навіть якщо тривога якась в школі, ми працюємо навіть у бомбосховищі. Діти зобразили зимові пейзажі, святкові, різдвяні та новорічні сюжети та символ року – дракона. Роботи виконували в різних техніках – живопис, графіка, витинанка, аплікація, ткацтво тощо. Придумала, що є, що можна намалювати містечко. Там буде багато людей, які будуть дуже, ну, теплі, добрі, які будуть гарно відноситись там до життя, будуть там екологію там зберегти. У категоріях декоративно-ужиткове мистецтво та малюнок творили діти віком від 6 до 14 років. Я готувалася дуже уважно. Я намалювала нічне місто. Я з
зобразила я нагуляток. Папа, тато, мама і я. Ми дуже щасливі. Розкажи про свою роботу. Там є Дід Мороз і дід, якого його зустрічають. Розкажи, хто тобі допомагав з роботою? Моя вчителька. Участь в конкурсі взяли вихованці Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія» Южницької школи мистецтв, арт-студії «Ізі Арт» та арт-студії «Капітель». У мене робота називається «Новорічний настрій». Я дуже хотіла зробити ветинанку. І я подумала, чому б не зробити ветинанку на цю виставку. Та я взяла великий аркуш та почала робити. Ця ветинанка називається «Ліхтарик». Виставка триватиме до 2 лютого. Дивіться більше в програмі «Життя міста».